Стояти! Поліція! Не хочете проблеми з законом? Тоді знайте, в Німеччині є низка заборон, про які ви, мабуть, не здогадуєтеся. Кілька разів на рік у так звані тихі дні танці в громадських місцях заборонено. Передусім у Страсну п'ятницю, одне з найважливіших свят християнського календаря. Тривалість заборони залежить від регіону. Подекуди, окрім танців, забороняють також спортивні заходи, переїзди у нові помешкання та кінопокази. Але ж сьогодні не Страсна п'ятниця. Справді, але сьогодні неділя, а кожна неділя теж тихий день. Домашні клопоти дозволяються, але без молотків, перфораторів та вибивачів для килимів. То що, залишається клеїти? Також серед заборон – слухати гучну музику, викидати пляшки, кататися на скейтборді у спальних районах. Навіть не мрійте підстригти газон. Ці ж правила діють у державні свята і, залежно від регіону, у певні години по обіді та ввечері. Все просто. У Німеччині мовчання – справді золото. Образи коштуватимуть величезних штрафів або й навіть ув'язнення. Ось кілька прикладів життя. Божевільний. Сонце висушило твої мізки. Більш за все хочеться назвати тебе падлюкою. Дурень. Чим вищий заробіток, тим більший штраф. Відомий футболіст заплатив нещодавно 25 тисяч євро за те, що образив пенсіонера на парковці. Німці дуже сумлінно ставляться до світлофора. Хто переходить дорогу на червоний, ризикує на місці отримати штраф до 10 євро. У водіїв-початківців випробувальний термін, через це можуть подовжити до 2 років. Іноді моє ім'я Рейчел здається мені нудним. Якби ж мене звали якось цікавіше, приміром, принцеса Спаржі. Але де там? Для зміни імені в Німеччині потрібні вагомі аргументи. Наприклад, якщо його ніхто не може вимовити, або воно викликає у вас психічні проблеми. При одруженні лише один із подружжя може взяти подвійне прізвище. Називаючи дитину, також слід дотримуватися правил. Яких? Ім'я не повинно бути схожим на прізвище. А, то ось чому немає дітей з іменами Мюллер або Шнайдер. Заборонені імена, які можуть нашкодити дитині. Зрозуміло, до 2008 року за імене мало бути зрозумілим – хлопчик це чи дівчинка. Нині це не так. Ласкаво просимо у 21 століття. Але такі імена, як лорд чи принцеса, досі табу. Оце так. Руки геть від ганчірки. Що? Я не можу помити машину перед будинком? Ні, на це є вагомі причини. Вода разом із брудом, бензином і хімікатами може потрапити до ґрунтових вод, а звідти – в річки та озера. Зекономте кілька тисяч євро, поїдьте на автомийку. Там дотримуються суворих правил утилізації брудної води. Німці зі своїми правилами заходять надто далеко? Чи ви поважаєте німецькі заборони? Пишіть у коментарях. До зустрічі. Дотримуйтеся законів.